Наші волонтери взяли участь у Різдвяному ярмарку. На Соборній площі у нас була хатинка волонтера. І там ми продавали вироби, які ми ж самі робили ночами власними руками. Ми продавали ці вироби, також стояла скринька. І загалом було зібрано майже 19 тисяч гривень. За ці гроші вже закуплені 12 зимових камуфляжних костюмів та 10 спальників на температуру мінус 25 градусів. Камуфляжний костюм вже роздали всі. Сьогодні прийшов ще один до нас боєць і 12-й костюм йому підійшов. Він вже з тим костюмом пішов, він завтра відправляється на передову. Спальники так само активно роздаємо. В останні дні нового року, старого року ми відправили фуру на 80-ту бригаду. Фура відвезла приблизно 10 тонн паливних брикетів, а також мішки для блокпостів, продукти, індивідуальні посилки та новорічні подарунки для хлопців. 300 подарунків було відправлено, 250 наші волонтери Ельфа підготували, 50 надала мережа торговельна Колос магазинів. От. Ще вони надали, ну, в принципі, Колос надав 100 подарунків, 50 поїхало на 80-ту бригаду, 50 ми передали для бійців правого сектору. Крім цього, відправляли ми новорічні посилки з продуктами, теплими речами, обов'язково кавою, смаколиками, цигарками, ну, практично на всі наші бригади. І на 8-й батальйон поїхала посилка, на 92-ту бригаду, на 30-ту у два різних місця, на 72-ту бригаду. Для батальйону Буковина ми передали посилку. Ще ми це знаємо, 3 січня відправлялися на ротацію бійці нашої Нацгвардії. Ми постаралися дуже відправити їх у гарному стані, екіпірованих. Ми закупили для всіх хлопців теплі камуфляжні зимові форми. Причому 31 січня ми їм якраз пів-сьомої вечора ми їм ті форми і видали. Також ми взули в берці, закупили по списку все, що вони просили. Там такі технічні всякі штучки, кабель, мастило для бензопил, ну, різні речі. Хлопці поїхали, ми з ними завжди на зв'язку, і буквально цього тижня вони сказали, що дуже багато в них там топиться сніг, дуже багато води, і берці буквально не витримують. Вони розмокають, немає можливості їх сушити, так як у них кожного по одній парі. То ми знайшли рішення цієї проблеми. Вже нашими волонтерами закуплено на кожного чоботи, прорезинені і на хутрі, які будуть в них другою парою, запасною парою для перебування в тих жахливих умовах. Надіємося, що вже коли маєш дві пари, то якось все-таки взуття буде витримувати і буде можливість його сушити.